Купили землю, власноруч звели стіни. Утім, радіти оселі доведеться недовго, бо вже за кілька років у притул до вашого будинку зведуть багатоповерхівку. Це класична історія жителів Ірпеня, що під Києвом міська влада там перетворює приватний сектор на спальний висотний район. Котлован риють за кілька метрів від одноповерхових будинків. Люди обурені і виходять на протести, каже Іван Петричак. Серед міста Ірпеня на дні будівельного котловану робітники заливають бетон. Нова багатоповерхівка росте у приватному секторі. Тут буде 10 поверхів. Розстояння від котлована до мого будиночку 5 метрів. Це будуть вікна-вікна. Вікна-вікна. Наполохана і сусідка Олександра. Її лякає кількість можливих сусідів. По самим скромним підрахункам 1500. Це Шанхай. І всі ці машини будуть стояти. Усе почалося рік тому. Забудовник викупив одразу кілька дворів, будинки зніс, загородив усе парканом. Нету нікого, керівник. Документи показати, чи тут законно це будується? Нету керівництва нікого. Ви техпаспорт там читали? Як це незаконно? Якщо техпаспорт є, значить все законне будівництво. Техпаспорт над брамою. На ньому красива висотка, але будинки в притул до неї чомусь не зображені. Так можна, бо це лише ескіз, запевняє юрист нового ЖК. 1,30 м до паркану від котловану. А викопано на чиєї землі? Земельні ділянки знаходяться у приватній власності. Адвокат додає, цільове призначення викупленої ділянки змінили, усе погодили в мерії. Чиновники людям підтвердили, забудовник звертався. І заборонити зводити багатоповерхівку нібито не мали права, бо ж у генплані... Територія мішаної багатоквартирної садибної забудови. По законодавству такого поняття навіть немає. 2 місяці раніше теж сама ділянка, територія садибної котеджної забудови. Витяг з одного того самого документу. Таких, як Олександра та Василь, кілька десятків. Вони проти нових сусідів. Спершу перекрили дорогу. Далі влаштували акцію під міськрадою. Туди одразу прийшли мешканці кількох районів міста. У них теж зводять подібні будови. Аби де, аби як. У нас зараз 80 багатоповерхових забудов. От просто зараз будується. Вони всі незаконні по одній простій причині. Основа будь-якого будівництва – це цільове призначення землі. Якщо цільове призначення не відповідає генеральному плану, уже апріорі забудова не може бути законною. У міськраді тим часом сесійне засідання. До трибуни виносять мапу генерального плану. Цю карту ми на виборах скачали з сайту Ірпінської міської ради і роздрукували. Ця карта відрізняється від тієї карти, що висить в кабінеті Олександра Маркушина, і відрізняється від тієї карти, що з'явилася в кабінеті головного архітектора. Ми не розуміємо, чому різні карти. Ми хочемо, щоб генплан був скасований в короткі терміни. Пропонують розробити новий містобудівний документ. Чи радіти, мешканці поки не знають. Бояться, у нових положеннях сумнівні забудови можуть узаконити. Якщо ось цю таки зведуть у притул, одним вона закриє сонце, в інших паркінг під вікнами буде. Хоча це порушення усіх будівельних норм, певнять правники. З кожного боку багатоповерхової забудови повинна бути відстань, якщо це 10 і більше поверхів, не менше 20 метрів. Йдеться мова про пожежну безпеку. Це необхідно і обов'язково перевіряти. Радять звертатися до правоохоронців і вимагати будівельних експертиз. Якщо виявлять порушення, будову мають знести. Утім, на практиці таких прикладів на Київщині ще не було. Іван Петричак, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ.